Свобода совісті і свобода релігії – це ще право безперешкодно змінювати свої релігійні переконання і безперешкодно змінювати свою релігійну належність. Це по-перше. По-друге, цей закон абсолютно відповідає і міжнародному праву, і тим зобов'язанням, які Україна брала перед міжнародною спільнотою, а також воно відповідає на ті зауваження, які Європейський суд з прав людини висунув в Україні в справі Свято-Михайлівська парафія проти України, коли він захистив право Свято-Михайлівської парафії змінити свою належність і перейти з Московського патріархату в Київський. Це по-друге. По-третє, йдеться про намагання закріпачити людей, не дати їм можливості змінити свою релігійну належність. Це стосується тих, в першу чергу, не тільки, але це стосується тих парафій, де вірні кажуть, що вони хочуть вірити в Ісуса Христа, а не в Московську патріархію і не в руський мір. І де депутати опозиційного блоку намагаються заблокувати цей перехід, посилають туди тітушок, як це було 21 вересня минулого року в селі Катеринівка Тернопільської області, і всіляко перешкоджають людям в їхньому релігійному волевиявленні. Я хотів би додати про законопроект 4128 дуже важливу річ. Справа в тому, що там йдеться про те, що загальні збори віруючих має перевірити правомочність керівний орган релігійної громади. Тобто це виключає саму можливість того, що називається рейдерством, того, що називається захопленням і так далі. В тому, що нагородила Московська патріархія навколо цього законопроекту, дуже багато підтасовок і дуже багато неправди. Зокрема, вони розсилають по посольствам листи, де йдеться, що я пропоную визначати належність тієї чи іншої храмової будівлі на так званому місцевому референдумі. Англійською вони пишуть «local referendum». Це неправда. Йдеться про загальні збори віруючих. Йдеться виключно, ще раз і ще раз, йдеться виключно про віруючих членів цієї громади. Далі, вони говорять про те, що держава втручається в справи, в автономні справи релігійної громади, нав'язуючи їй, тобто громаді, хто є членом цієї громади. Це знову ж таки неправда. Там йдеться про той мінімум, який для держави є максимум. Людина має ідентифікувати себе з цією громадою, інакше це примус. Є такі країни, де людям кажуть, він каже, я не хочу бути членом вашої релігійної громади, вони кажуть, ти мусиш нею бути, тому що ти народився в ній і не можеш змінити свою належність. Отже, людина А має себе ідентифікувати з цією громадою, і Б, вона має брати участь в релігійному житті цієї громади. В який спосіб вона може брати, ми не можемо, держава не може визначити. Це повинна визначити сама громада. Це не політична партія, це не громадське об'єднання, це не акціонерне товариство. Тобто громада сама визначає, в який спосіб вона приймає і виключає своїх членів. Зараз є деякі населені пункти, де відбувається боротьба за храми між віруючими, які залишаються в Московському патріархаті, і тих, хто не хочуть бути в Московському патріархаті. Це конкретно прописує, в який спосіб це вирішується.